Ой, дай дівця. Гарна дівця. О! Я віддав би все своє господарство, щоб поцілувати цю дівчину. Як тебе звуть, дівчина? Парасся. А мене Грицько. Ах ти ж поганці! Я не бачила твоєї матері, та знаю, що погань, то погань! І дітка погань! Ото мати твоя як лай. Та то не мати, то мать. Столітня! Та попадись ти мені, то я тобі голову одірву! А що ж ти стоїш? Я кожух змерзлий! Оце, Парасю, сорочинський ярмарок. Сорочинський ярмарок. Пресвятая Богородица. Никто не покупает. Слава, черна слава, купуйте славу! Яблука, яблука, купуйте! Вот я знаю, вот я пиво, чи то сами, чи то пиво! Торщи, миски полив'яні! Бубочки, бубочки, купуйте бубочки! Купи, ярички, мидянички, кукерки, солодки, дівчата! Чого? Чого тільки нема на цьому ярмарку? Еге, колеса, дьоготь, тютюн, пшениця. Хоч би в кишені було карбованців із 30, то й тоді б не закупив цього ярмарку. Грицько, так віддаєш вали за 20 карбов. Та кого ти шукаєш? Та дівчину одну. Дівчину? А це не вона? Грицько!
Забирала попадя і кури та ендіки. Запрягала коні в брики та їхати до владики, щоб позволили попаді бороду я брити. І як затяже попадя і закони читати, а не будь-які попадя і надяку. Грицько, так віддавай вали. Та які там вали? Парась! Цього не скажу тобі, Висок. Та я не поїду. Чути, Мир'яне! Чути, Мир'яне! Підходьте, підходьте! На кільце ковбаски! На бублику в'язку комедія! Учительна я! Тату, чого це він кричить? Татку! Та то вертеп! Комедію показують! Комедія учителя! Як охрестом! Комедія! Ходімте! Тату, ходімте! Ходімо, куме! Ходімо! Кірозан сказився! А чорт бабу влюбився! Підходьте, підходьте! Оце, донечко, верте! Кумедію побачить! Парасю! Куме, чітко! Дивись мені, коли вирода, знов голова отвалиться. Так я й тобі голову утірву. Ні то мене в канаті, я приліпив її шибом кислиною. Подивись, щоб не відпала. Тату, що це буде? Що буде? А от побачиш, що буде. Вертепне дійство, комедійне лицедійство розпочинається. Снімайте, снімайте, снімайте. Хто мене в канаті? Христос застряв і ніяк не пролізе. А ти зігни тропинку, то й пролізе. Не може Христос робити. Ну, ось і народився. Старі і друзі, куди шествіє ваше? По Христу, новорожденному царю, поклонитися. Так де ж он родився? Єсть в моєм царстві, то йдіться, іщіться, і міняйся, і звістіться. Христу поклонились, твої страни удалились.
Обойдите все грады моей пределы! Убивайте всех младенцев! Який сердитий! Навіщо їх убиваєте? А я знаю. От клятий цар. Сказано, іродова душа. Та чого ти боїшся? А хто то з косою? Та то смерть. Ні. Та вдар же! Вдар, ірода клятого! От так справа! Поганець, ти що таке? До мене в донаці, я ліпив, а воно впало. Впало? Впало? Ліпив? Поганцю! Отож, моя молодичко, потанцюймо хоч мало. Оце так сідуть. Витаймо на місце. І в червоній свиті. Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю, сам. Оце гарна пісня. Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю, сам. Ой, який же він страшний. Тату. Страшний? Та не дуже. Сирити. Парасі. Голубко. Еге-ге, земляче. Та ти бачу, майстер пригортатись до дівчат. А ви, дядьку, мабуть, не впізнаєте мене? А може, й упізнав? Ні, тату, мабуть, не впізнаєте. А ти помовч. Вас-вас! Солопій черевій! Еге, солопій черевій. А придивіть, чи не впізнаєте мене? Не угнів сказати, на віку стільки довелось надивитися морду сяки, що чорт їх і пригадає всіх. А я ж! Голопупинки всі! Голопупинки? Ти вже охримів! Та то ж охримів син! Парасю! Та теж охримів син! Голопупинко! Парасю! Та теж охримів син! Голопупинко! Ей, ні! Одна крапелька є! Ну, що скажеш? Якого я тобі жениха знайшов? Ти, парубці, ще не знаєш, який я. Коли я сказав, то так і буде. Присилай сватів. Тату, а мачуха? Мачуха? А що мені мачуха, коли я сказав? Присилай сватів. Сам п'ю, сам гуляю, сам п'ю, сам п'ю, сам п'ю.
жениха. Что ты сказал? А ну скажи. Скажи еще раз, дурень. Да я хивре. Жениха знайшов. Ти б краще подумав, як кобилу та пшеницю продати, а він за женихами ганяється. А ти, дурева, бач, жениха їй вітром навіяло. Дивне, ти б гляла тільки, який парубок. Одна біла свита чого коштує. Біла свита? Значить, той самий шибений, що вчепився до мене на мосту. Мамо, він сказав, що сватів прийшли. Ось і тато згодились. Тато згодить? Без мене? Та це ж той волоцюга, що мене при всіх столітньою відьмою обізвав. Тільки, що заліпив твою личину грязю крою. Мовчи! Та як бачу, мені й слова не даєш сказати. Старий телепень! А ти, ледащо, розвій вітер, хвойдо! Оце тобі й весілля. Господа, що на нас бідних напасть! І так багато всякої погані на піні, а ти ще й жінок наплодив! Безпутно! Войда! Мамо! За що?
Тарасе. Про що це вона співає? Про кохання нещасне. Як один свою дівчину захопив, та й втік. А його догнали і кохану відібрали. Що з тобою, Грицько? Невже гарбуза піднесли? Грицько! Не за 20. За 15 віддам. За 15. За 15. Гляди ж, не забувай. А що ти придумав? То вже діло моє. Ось тобі й синиця на завдання. Ле! Thank you.
ще побачим, що то буде, ще побачим, що то буде. Що то буде? Що буде, то буде. А продажу пшениці не буде. А от я продав. А от ні. А от продав. Та ні. А от продав. Ні. А я тобі кажу, що і зернинки не продаси. Коли вже ти встряла, нечиста сила. Яка нечиста сила? А от, бачиш, старий розвалений сарай. В цьому сараї завелися чертячі штуки. Сьогодні увечері... Та цінте! Тут таке діло. Голосний пісня проходив біля цього саду. Винапнімось! Згий! Згий! Що? Висунулось свиняче крило. Куме, чув? Чорт червоній свині на свиню обернувся. О, засідатель, що він підіждав більше витвірки губи після панської дир'яни? Одвів на ярмарку прокляте місце. Агей! Того і жди, що знову з'явиться червона свитка. Знову з'явиться. Thank you.
одразу покохала тебе. Ласкова я. І дорожче ти мені став. Відуті, ось один на світі. Пора. Голубко. Ты что? Ты что, блядь?
нами. А! Тільки щось було і зникло. То, може, з горілки тобі? Була на риночку, пила горілочку, і з родом зійшлася, про дом забулася. Чого? Перепало чимало всякої всячини. Де там? Пан отець за весь піст зібрав мішків з 15 ярового, броса 4, книжів із сотню. Не буде і півсотні. Яйця ж все більш протухлі. Це стикач. Тільки для вас, мій любесенький. Сколь великолепно все сіє. Ой, одначе, серце моє жаждає від вас приношення солодчого, ніж помпушечки. Оце вже я й не знаю, чого вам ще хочеться. Ну, розуміється, любові вашої. Ой. Любезніша я. Февроді ніких поровно. Чого доброго, ви, мабуть, захочете ще й цілувати. Ой. Пахне, пахне. Ну, це ж порада. О, та бійці, батько. А я вся хата, чи не моя? Палець ми з вами. Афанасію Івановичу. А? Ховайте, ховайте. Афанасію Івановичу, та ж ви, живопи. Куди ви не сюди? Лізьте, лізьте на мене. Ой, ви ж та ж ви. Ой, ще не зграбим. Ну, ой, горенько. Oh!
Держи, щоб не вскочило! Чого ви полякались? А от я не злякався. Не злякався. Ану, баби, давайте по чарці. Не злякався. Та хоч би й сам сатана сюди з'явився. Хоч би й сама червона свитка. Куме, розкажіть, що воно за червона свитка? Ай, справа. Червона свитка? Розкажи, куме. Воно хоч би і не годилося, хоч і ночі, та вже слухайте. Раз за якусь то провину вигнали одного чорта з пекла. Заклав чорт Шинкареві свою червону свитку і каже: «Бережи, Шинкарю, свитку, я прийду за нею через рік». І зник. Пройшов рік, про строк Шинкар зовсім і забув. Коли одного разу надвечір приходить якийсь чоловік. Ну, Шинкар, давай мою свитку. Узнав Шинкар чорта. Пане чорте, а я вашу свитку продав продіжу пану. Тут чорт як розсердиться, а як гукне: «Ей, ви! Челядь моя вірная!» Та як вилізуть з усіх віком, звенячи крила! Ah!
Тут? Боже, чорт! Відразу не розберу. Щось двоє. Одно зверху. А друге на споді. О, а хто ж зверху? Зверху? Зверху. Баба. Так ото ж і є. Чорт! Та це ж кума. А це хто? Та хто ж це? Куми! От чортова свитка! Що наробив? Зажурився Соловію. Та як не журитися? Завтра ярмарковий кінець, а в мене і пшениця лежить, і кобила не продана. Де вже нечиста сила встряне, там людині нічого робити. Ходім краще в шинок. Та в мене грошей нема. У мене є. Ну, старе шкарбання, щоб тебе сама червона свитка вхопила. Що продаєте? Люди добрі. Сам бачиш, що продаю. Ременці! Може й ременці, коли вже кобила схожа на ременці. Та ти, мабуть, її соломою давав. Соломою! Соломою! Куми, соломою! Дякую, скон. Обикрадено.
пусти! Да пусти! Ну, пусти! За те, що кобилу вкрав у проїжджого дядька, у черевика. Та ви подурили, хлопці! Ну, та ви подурили! Та ви подурили! Люди добрі! Хто ж не бачив, щоб чоловік сам у себе крав щось? Он старий, а братя, а чого ж ти тікав? Побіжиш, коли червона звідси! А ми по засідателя підемо. Куме! За що це нам напасть така? Може, куме, ти і справді потяг ще-небудь? Та що б мені руки оцохли, коли я щось крав, крім вареників з сметаною у матері? Заще ж нам на мене? Ох, наклив такий, ніби сам у себе кобилу вкрав. Ох, горе нам сиротам бідним. Кума, заскатель іде. Ой, пропали ми зовсім! Що трапилось, дядь? Куме! Куме! Глянь! Лихо! А це що таке? Червона свистка в мороз. Ну, годі. Я визволю вас. Спасибі тобі, син. Спасибі. Ну, куме. Визволив. А знаєш, що було б, коли б то засідателя потягли? Ох, і погано б вам було. Так от, при куму віддаю тобі своє батьківське слово, параша буде твоя. Вже коли я сказав, то так і буде. Ох, добре, таке весілля справимо, що потім цілий рік ноги боліли від гопака. Так. А тепер... Беріть свої гроші. Як? А я кобилу вашу знайшов, та й продав. Це ще не всі. 15 скарбованців. 15? А це за що? А я й пшеницю вашу запродав. Грицьку! От молодець! Ходім з нами до гори збити. Ходім. Ей, та ході! Та ні! Ході! Та ні! В мене ще діло є! Спасибі тобі, синку! Все буде так, як я сказав! А мачуха? Мачуха! Що мені мачуха, коли я сказав? Сам! У мене гарна, як чарівна,
світять його чорні очі. Як любо промовляє він. Парасю, голубко. А от Ко говорить, що я гарна. Хіба брови шнурочком. Та голубі очі мої такі гарні, що кращі. І в світі нема. А що, як мене не віддадуть за Грицька? Мачуха моя робить все, що їй забагнеться. Та невже я не зроблю, як мені хочеться? Не буде цього! Ні, мачухо, швидше дуб, як верба в воду похилиться, ніж я хилюся перед тобою. Хай мачухи. А подивлюся, як він на мене прийдеться. Перейдемо з Грицьком жити в нову хату. Ой, гарно ж буде. Як зустріну тоді з мачухою, де-небудь я ні за що не вклонюся. Нехай живуть, як вільки в'ють. Тату, та я ж не сам прийшов. Не сам. А хто ж з тобою? Ну,
тіло так повертається, що можна й заручені пити. А як це? Пригуб, Парасю. Пригуб. Ну, Грицьку. Молодець, синку, оце по-моєму. А тепер, куме, пригуб ти. А тепер музики. Ну, так от, дочко. Ну, і пасіться, як то кажуть, на одній пашні. Боже вас благослови. Коли вже я сказав, то так і буде. Ні-ні. Його не буде. Не буде цього. Не казися, жінко. Не казись. Що сталося? Що сталося? Не буде цього. Я люблю Грицька, і мене ніхто з ним не розлучить. Коли вже я сказала, то так і буде. Грицю. От дочка, вся у мене. Ой, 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 ой,
говорить. Чья дочка танцует?